Ми в березні-квітні 23-го року передали це все на командування сухопутних військ. Вони розподілили між чотирма різними бригадами. І коли ми приїжджали на Донбас, ми, в принципі, це, ну, їх бачили в роботі. Саме спартанами військові дуже задоволені, тому що це невеличкі компактні бронемашини. Вони досить верткі, називаємо це так. А хорошу швидкість показують по полю. А як щодо народного супутника? В вересні була інформація від ГУР, що він допоміг знищити російські кораблі у Севастополі. Водночас була інформація, що фонд придбав супутник та доступ до бази даних знімків Сузір'я супутників компанії на рік. Перше, у нас є супутник. Це дуже важливо. Ми космічна держава. І цей супутник забезпечили Головному управлінню розвідки українці, які скидалися на берег Тари.